Як і обіцяв, наступне відео стосовно нашого нового виробника, який в нас з'явився, називається він Peaky Blinder. Дословно переводиться як «Гострий козирок». Якщо бачили цей серіал, він називається «Гострі козирки». Ця тема з Великої Британії. Так, насправді так і є. Вони виробляють три типи алкогольних напоїв. Перший – це був Irish Whiskey. Це категорія Blended. Дивіться, дуже цікавий, тому що, по-перше, він утримується 3 роки в бочках із-під бурбону, американського віскі. А в ароматі дуже солодкий, дуже яскравий, тематика більш фруктове направлення та трохи ванілі. А в смаці теж саме, більш схоже на бурбон. Так, трохи більше меду, трохи більш як такі десь фруктові відтінки. Та ви знаєте, коли ми додали до цього віскі буквально трохи пару капель води, він став більш квітковим, як сушені квіти, та у смаці став більш легкий, як класичний ірландець. Дуже круто, спробуйте обов'язково. 40 алкоголю, дуже крутий віскарь. Наступна позиція була Dry Gin Spicy. Нова категорія, яка називається Spicy Dry Gin. Він має дуже велику схожість з Bombay Sapphire. Дуже лайтовий, трохи оливцю, трохи ботаніки. Гарна спиртова тема, тому що він не спиртуозний, зернові спирти роблять свою річ, свою справу. Тому, коли ви його п'єте, ви не маєте такого, як спиртуозного після смаку. Дуже круто буде у коктейлі або в чистому вигляді. Та третя тема, це у нас була Black Spice Rum. Дивіться, 40 об'ємних далі алкоголю. Так, це суміш між Dark Rum та Spice Rum. Тому і в аромату, і в смаку він був якось трошки не пам'ятає Black, це був трохи кофе, це трохи було як чорний гіркий шоколад. Та потім воно змінюється на такі більш солодкі ноти прянощів та спецій. Дуже круто. Дуже всім сподобався. Його дуже круто буде пити як у коктейлі, коктейльної тематики, точно так же, як і в чистому вигляді. Або з якоюсь цікавою гастрономією. Дивіться, під віскі, що обично кажуть по поводу гастрономії, так? Дуже добре будуть якісь горіхи, дуже добре будуть якісь запечені яблука або на банани. А там вже на ваш розсудок, як вам буде смачніше. Дивіться, дуже крута лінійка, дуже якісні спирти. Тому обов'язково рекомендуйте нашим покупцям, пробуйте самі та приїжджайте до нас в дегустацію. А мабуть, ми будемо його куштувати ще раз. Всім гарного дня!